Такий передріздвяний випуск програми «Прозоро про актуально» триває. І ось, за кілька миттєвостей буде довгообіцяний сюрприз. А саме, сьогодні у нас в студії, наживо, в гостях театр «Маскамрад». І не один, а ще й з пухнастиком. І хотілося б спершу запитати, хто ж це у нас в гостях. Як тебе звати, Кицюнчику? Цю Кицю звати Мері. Вона була знайдена в Київському зоопарку разом із іншими 100 котами. І ми з собою являємо волонтерський проєкт, який називається «Кота містечка». Тобто і цю кицю, і інших 100 можна прийти і забрати в добрі руки. Я наголошую, не підкинути, а саме забрати. Ну і сьогодні всі люди, які зібралися, це учасники театру «Маскамрад» і учасниці хору «Коза Бистра», вони такі от творчі люди, які починають кожне Різдво із «Кота Різдва». Тобто ми спочатку робимо кото-меланку, кото-містечко, а потім відроджуємо традиції, ходимо Києвом, буквально стукаємо в кожну квартиру і намагаємося цю традицію славно відродити. Скільки років цій традиції вже? Ну, я думаю, десь тисячоліття, мабуть, буде. Я точно не рахував. Конкретно. А ваші? А наші традиції декілька років, ми існуємо з 2010 року в Київському зоопарку. Так що запрошую всіх на кото-меланку. Так, я теж запрошую всіх на Котомаланку, ну і запрошую зараз всіх подивитися той подарунок, який підготували для вас актори театру «Маскамрад» і волонтери Котомістечка. Отже, ваш подарунок нашим глядачам. Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому? Вдома. Дозвольте закалядувати. Давай. Ми прийшли до вас у хату. Від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб тутки завжди множились і здоров'я, і здобутки, щоб їлося і пилося, щоб щасливо вам жилося. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Кожні гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хто не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрі, щедрі, щедрівочка прилетіла, ластівочка. Дякую, дякую вам дуже. І маєте можливість привітати всіх українців з прийдешнім Різдвом. Боже, тут трошки переперелякалася бідна дитинка. Можна я її візьму на ручки? Давайте в новому році всі киці знайдуть собі дім, який ще не мають. Давайте, давайте, панове українці, будь ласка, не забувайте про те, що окрім того, що мусимо думати про себе, мусимо думати і про тих, хто є довкола нас, ну і про таких ось твариночок красивеньких. Всіх українців з прийдешнім Різдвом і сьогоднішнім святвечором. Бережіть себе,